На Буковині зменшують кількість ковід-ліжок. Медичні відділення, які у пік пандемії перекваліфікували на інфекційні, нині знову приймають пацієнтів за своєю спеціалізацією. Ми згорнули велику кількість ліжок, тобто якщо в піку в нас було 2500 майже ліжок, то вчора це десь біля 800 ліжок, трішки більше 800. Але ж і далі продовжуватимемо згортати, тому що так само розуміємо, що за рік ковіду в нас є необхідність надавати медичну допомогу планову і непланову по інших захворюваннях. І окремі лікарні я попросила, щоб вони написали своє бачення, які відділення вони хочуть надалі перепрофілювати на звичайні їхні надання медичної допомоги. І вчора я отримала листи від усіх наших госпітальних баз. І з огляду на це ми вийшли на 800 ліжок. Будемо ще згортати до фактично цих закладів, які назвала. Ще кілька тижнів тому в Буковинській обласній лікарні було не одне інфекційне відділення. Хворих із ковідом ушпиталювали ще й до пульмонології та реанімації. Все було переформатовано. Дійсно, всі були важкі моменти, тому що один лікар залишався на 126 пацієнтів один на добу. Це три будівлі, просто пульмонологи, вони працювали як з ковідними пацієнтами, як лікарі, а у лор-відділенні, інфекційному корпусі ми працювали як лікарі, тобто нам просто було навантаження. Нині тут у інфекційному відділенні залишили 95 ліжкомісць. На сьогодні 20 пацієнтів лікуються від ковіду. Інші мають харчові отруєння, ангіни. Є й порожні медичні бокси. Це, каже лікарка, показово. Люди перестали часто мити руки і користуватися антисептиками. Ми постійно повинні бути готові не розслаблятися. І це не тільки стосується коронавірусу, це стосується загалом роботи системи медичної системи у зв'язку з тим, що це показник був того, що медична система в нас настільки зранена і гонуюча, що це дуже складно її зараз привести до тями для того, щоб якісно надавати допомогу пацієнтам області. Кількість нових випадків інфікування коронавірусом та й загалом госпіталізації зменшилась. За минулу добу на Буковині позитивний результат COVID-19 зафіксували у 46 буковинців. Якою є історія та які перепони траплялись на шляху до прийняття Конституції України? Про це студентам Чернівецького національного університету напередодні 25-ї річниці прийняття Конституції України розповів учасник ухвалення основного закону нашої держави, народний депутат Верховної Ради України трьох скликань, буковинець Георгій Філіпчук. Коли ми говоримо про Конституцію України 96-го року, 28 червня, то я її сприймаю як величезну еволюцію правову, історичну, культурну, світоглядну і державницьку української нації, українського народу. Конституція не просто прийнята політиками. Конституція – це вже результат віковічної праці. Праці жертовної, праці одержимої, праці такої, яка заставляє кожного здригнутися. Конституція б не відбулася, бо вона дала снагу, силу і оцю синергію мас для того, щоб ми отримали цей документ. Нарешті 89-й рік, 17-24 червня, практично пам'ятаю кожну картинку, кожну замальовку тодішнього часу, як відбулося те, що раптом, здавалося, в такій затишеній області і в Чернівцях на Червоній Руті спалахнули всі ті символи, які ми заклали тоді в Конституції. І прапор, і ще не вмерла Україна, і Жданкін Василь, який заспівав, Тарас Петрененко «Рух» заспівав тричі практично, Дмитро Павличко проголосив промову вступну з налаштуванням на те, що треба народу йти з рухом. Це були великі такі дуже чинні, дуже сильні, концентровані національні кроки, національної енергії, які практично підводили націю, підводили країну до прийняття Конституції. За словами Георгія Філіпчука, з часу прийняття Конституції багато хто з українських політиків свого часу піднімав питання зміни Конституції. Але мало хто з можновладців говорив про дотримання її норм. Це, на думку Георгія Філіпчука, могло б запобігти багатьом проблемам, які в
державі є зараз. Коли ми сьогодні маємо агресію, коли ми сьогодні втратили частину Донбасу і Криму, то ми повинні ще собі задати одне запитання. А чи виконали ми оці святі обов'язки у загальному першому розділі щодо виконання Конституції, і, зокрема, щодо формування української нації? Коли ми сьогодні на узбіч, на поталу викинули там, в Донбасі, в Криму, українську мову, українську національну культуру, українську школу, українські університети, коли там духу українськості не було, свою Україну любіть. Ось Конституція прийнята для того, щоб оце Шевченко велике свою Україну любіть, щоб воно на кінець зреалізувалося. І коли ми бачимо сьогодні, що ми сформували не ту модель, ми сформували модель олігархічну, кланову, яка спочатку зайшла у той український народний мозоль, забравши національні багатства в економіку. Потім зайшли в політику, не лише своїми фракціями, але й персонально. А потім, не роззувшись, у грязних чоботях зайшли в наші храми для того, щоб заставити український народ молитися чужим богам. Це я вважаю, що те, що ми мали з точки зору ідеалу, і те, що не виконано сьогодні, це є сьогодні наше домашнє і лише домашнє завдання. На думку політика, Конституція, ухвалена 25 років тому, сьогодні повинна слугувати не тільки основним державним документом, а правовим інструментом державотворення, де основою є сам громадянин. От я хочу, щоб Конституція працювала на третю статтю, оцю, на людину, що найвищою нашою цінністю є людина. Не просто людина, а український громадянин з його правом бути гідним особисто, особистісно, національно і державно. І тоді, коли ми будемо мати таку силу, таку енергетику народу, я певен, що ми завжди будемо перемагати. Так що, хто винуватцем і що є наших проблем і наших бід? Земля дуже багата, яку хочуть захопити. Чи сьогодні маємо інші питання? Ні, не земля і не народ, а провідна верства. От Конституція сьогодні повинна налаштувати провідну верству, пасіонарію, людей від влади таким чином, щоб ми намагалися виконати оці святі речі закладені. І вони закладені у цьому короткому Шевченковому, як я сказав, свою Україну любіть. І цього буде абсолютно достатньо, якщо влада і провідна верства буде саме такою. Я надіюсь, що так буде. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Першого червня щорічно відзначається Міжнародний день захисту дітей. Відзначили свято і вихованці Орщівського дитячого будинку. Вже традиційно до діток з різноманітними подарунками завітали як правоохоронці, так і буковинські лісівники, котрі презентували діткам з нагоди свята заново облаштований виключно власними силами дитячий майданчик. Ми взяли цей дитячий будинок під опіку. Ми регулярно допомагаємо все, що їм потрібно. Я від імені лісівників Буковини пообіцяв, що ми до Дня захисту дітей облаштуємо відповідний майданчик. Що ми сьогодні і зробили? Спочатку ми думали знайти майданчики, які на тепер час є сучасні, пластмасові і тому подобне. Але ми прийшли до того висновку, що ми є лісівники і вирішили зробити дерев'яний майданчик. Сугубо усі, які тут є машинки, горки, це все виготовлено з дерева. І виготовлено у наших цехах переробки, які координуються з Чернівецьким обласним управлінням лісового і мисливського господарства. Як розповідає директорка Орщівського дитячого будинку Ольга Танасійчук, новий майданчик зроблений дуже якісно і розрахований для діток різного віку. А його облаштування зайняло декілька тижнів, і новий майданчик замінив старий. Тут був
був майданчик дитячий, і він був, ну так, в загальному майже непоганий, але то було, ну, застаріле, воно було давнє, воно було не в такому естетичному стані, і певною мірою діти вже обминали ту історію, тому що найбільше, що їм подобалося там, ця гайдалка, вона була така, більш-менш для них спроможна в якості. Коли привезли, звісно, ці атрибути, це було вау, тому що яскраве, тому що якісне. Ми можемо протрогати, відчути матеріал, це є дерево, дерево оброблене якісне, покрите якісними фарбами, ну, тобто це для дітей. Позитивно оцінивши подарунки, дітки-вихованці будинку в знак вдячності організували для своїх гостей невеличку концертну програму з віршами, піснями та танцями. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».